Добрий вечір. Це тема дня, тема нашого ефіру «Бездомні миколаївці». Напередодні зимового періоду в Миколаєві представники міської влади перевіряють місця для обігріву та годування бездомних громадян і обговорюють необхідність створення притулку для них. За підрахунками громадської організації «Рух чисті серця», які оприлюднила голова організації Анастасія Звягінцева, в місті 1988 безхатченків. Чому ці люди опинились на вулиці? Якої допомоги потребують бездомні миколаївці, розкажуть наші сьогоднішні гості. В студії директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко та голова громадської організації «Рух чисті серця» Анастасія Звягінцева. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Будь ласка, тож, бездомні миколаївці, чому люди опиняються на вулиці? Ну, на початку нашої бесіди я хотів, щоб ми роз'єднали такі поняття, як бездомний і безпритульний. Це різні речі. Це різні речі. Я для цього взяв відповідно закон України про основи соціального захисту бездомних осіб і безпритульних дітей, в якому записано, що бездомна особа – це особа, яка перебуває у соціальному становищі бездомності. До бездомних осіб належать безпритульні особи та особи, які мають притулки. Тому бездомні – це не тільки ті, які лежать там на лавках, да, чи ходять і побираються. А безпритульна особа – це повнолітня особа, яка проживає на вулиці, в парках, підвалах, під'їздах, будинках, на горищах, об'єктах незавершеного будівництва, в інших місцях, не призначених для непридатних для проживання, у тому числі жилих приміщеннях, що перебувають в аварійному стані. Тому ці дві категорії є і в нашому місті, і люди по-різному можуть бути чи в тій, чи в іншій категорії. До бездомних, як ми казали, є безпритульні, але також бездомними можна вважати і ті більше 5 тисяч внутрішніх переміщених осіб, які поки залишили свої домівки і які в даний час в місті Миколаєві не мають свого житла. Але найбільш таку соціальну напругу становлять самі безпритульні, які залишились без домівки по різним мотивам, або шляхом шахрайства, коли у них відібрали це житло, або ті, хто звільнився з місць позбавлення волі, або ті, хто взагалі веде такий образ життя, який не планує не піти працювати, да, якому, будемо говорити, подобається те, що він вільний, живе його, на вулиці. Да, живе сам собі для себе, як то кажуть. Сергій Михайлович, якщо причина втрати майна і житла, злочинні афери, хто може допомогти ошуканому? Ну, ошукувані в першу чергу повинна допомогти наша поліція. Тому що якщо це... Тобто звертатись в першу чергу до поліції? В першу чергу до поліції. Ну, також у нас є органи первинної чи вторинної допомоги юридичної, які можуть теж надавати безкоштовну юридичну консультацію, юридичну допомогу в таких випадках, куди можуть звернутися наші громадяни. 14 листопада кореспондент інтернет-видання «Свідок.Інфо» повідомив, що члени депутатської комісії Миколаївської міської ради з гуманітарних питань обговорювали необхідність створення притулку для бездомних людей. Втім, в Миколаєві вже існує притулок для безпритульних чоловіків по вулиці Круговій. Чому необхідний другий? Комунальна установа «Центр реінтеграції бездомних осіб». У нас існує в Миколаєві. Вона розрахована на перебування в цій комунальній установі 50 осіб. Тобто є відповідні типові штати, і для них є відповідна кількість осіб. На жаль, ця комунальна установа приймає тільки чоловіків. Вона не приймає жінок, тому якщо до нас звертаються жінки, у нас є домовленість і заключений договір з благодійною організацією відновлення, яка знаходиться в Великій Каренихі, це колишній піонерський табір, і ми туди направляємо жінок. Тобто в самому місті, хоча це теж територія міста, але в центрі міста у нас немає таких умов, щоб там перебували саме жінки безпритульні. Тому потрібен ще і другий притулок для безпритульних, так?
Потрібен притулок для безпритульних жінок, хоча я говорив, що відновлення ми в них як закупаємо цю соціальну послугу, і вони, ми їм оплачуємо на перебування 50 в місяць бездомних, безпритульних осіб. На даний час ну, ця цифра в них коливається, десь 20-30 з тих, які ми оплачуємо, які в них перебувають, це самі жінки. А скажіть, будь ласка, на яких умовах приймаються в центр реінтеграції бездомні люди в нашому Миколаївську, що на Круговій? Ну, ми розуміємо, що центр реінтеграції – це установа, де перебувають люди, да, і ми повинні зробити все, щоб створити для них безпеку. В першу чергу, перед тим, як звертається особа, яка хоче перебувати в цьому центрі, вона повинна пройти відповідні аналізи. Тобто пройти флюорографію і здати аналізи. А де вона проходить ці медичні? Медичні заклади у нас взагалі тобто завжди не без... в самому центрі, ні. А їй потрібно їхати їх, до медичного закладу? Да, вони їдуть самі, або ми даємо автомобіль, їх супроводжують, і вони мають змогу пройти і здати ці аналізи. Тому з медициною і з медичною складовою взагалі ніяких проблем нема. Їх безкоштовно ці аналізи приймають і надають нам довідку, що дана людина не хворіє якоюсь особливо небезпечною хворобою, і вона не буде ставити загрозу для інших, перебуваючих в цьому центрі. А якщо вона хворіє якоюсь небезпечною хворобою, що якщо тоді? Вона хворіє, тоді вона залишається в медичному закладі? В медичному закладі, да, і лікується. За який рахунок? Безкоштовно. Анастасія, як ви вели підрахунок бездомних? Адже ви оприлюднили результат вашого підрахунку, що 1988 безхатченків сьогодні знаходяться на території міста чи міста і області? Ті люди, які були знайдені на вулиці нами, вони, виходить, із області, із інших містів України. И переселенцы, то есть с оккупированных территорий, которые как бы на сегодняшний момент находятся без регистрации. А как вы ввели свои подрахунки? В несколько этапов. Сначала у нас было просто как бы устный опрос населения. Потом мы спрашивали у всех людей, которые как бы соприкасались с лицами бездомными. Вот. И у нас была фотофиксация, это главное, как бы, на что мы опираемся, вот, и из чего как бы, пришли наши цифры. 1988 безхатченків за підрахунками громадської організації «Рух чисті серця». Сергій Михайлович, ви погоджуєтесь з цими цифрами? Ну, я хочу дати таку цифру, що станом на 1 листопада 2019 року на обліку бездомних за всі роки в нашому центрі інтеграції, да, нараховується 1919 осіб. Чому? Тому що це кількість осіб вже скопилася годами. І до 2016 року в центрі інтеграції, будемо говорити, отримати приписку могла будь-яка людина, в якої немає домівки. Тільки ті, які як би, обращались непосередньо в центр. З 2016 року, так як на облік можуть ставати тільки ті, хто безпосередньо проживає в центрі інтеграції, ми не можемо права брати всіх і інших, хто не має домівки, хто, наприклад, знімає житло і хоче отримати приписку. Тому ця кількість, ви розумієте, перерахувати кількість наших безпритульних досить тяжко. Чому? Ну, звичайно. Да, тому що, ну, по-перше, всі повинні розуміти, що ми не маємо юридичного права силоміць взяти цього безпритульного, завести в центр інтеграції і зареєструвати. Більшість з них, вони ховаються, в них чи є документи, чи нема, хоча центр інтеграції займається і відновленням документів, якщо вони втратили їх, чи в них вкрали, чи ще щось. Я хочу сказати, що ми не повинні забувати про ту категорію, це ті, хто звільняється з місць позбавлення волі, вони теж звертаються до нашого центру. Тому на сьогоднішній день, я думаю, що якщо вони вели цей підрахунок, можливо, в них є якісь для цього основання, але
Я думаю, що точно і цифри, скільки їх в нашому місті, немає ні в кого. Ну, втім, хоча приблизно є цифри, 1988 осіб, з них 897 жінок, 1086 чоловіків, 5 підлітків. Жінки безпритульні або бездомні – це окрема тема, так, Анастасія? Да, це дуже болезненна тема, як би, не тільки для міста Ніколаєва, але й для області, як би, і для всієї України. Поэтому как бы мы как бы для себя поставили цель именно выяснить количество переселенцев на территории города и именно женщин, потому что как бы это самая незащищенная как бы часть населения, которая имеется как бы на сегодняшний момент. И если у вас есть возможность, вы можете навести приклады окремих жінок? Приклады, якими вы зараз займаетесь? Дело в том, что как бы есть стереотипное мышление по поводу как бы вообще бездомности. На самом деле как бы бомж, да, вот по аббревиатуре, это не только человек, который живет на улице. Бездомным может оказаться абсолютно каждый. Женщина, которая подверглась семейному насилию, она не имеет возможности, допустим, где-то проживать, да, если это жилплощадь там ее мужа. То есть она автоматически становится бездомной. Если ее вот как бы выгоняют, она подвергается всемирному насилию. Ее предопределяют определенные центры. В какие? У нас есть Вознесенский центр психологической социальной помощи для Вознесенский, женщин. А в Миколаєві немає такого? В Миколаєві у нас нет такого учреждения. Я хочу сказать, что на данный час немає, але він уже будується. Тобто приміщення вже відремонтовано саме для жінок, які підверглися насильству в сім'ї. Тому якщо ми беремо це категорію... Тобто не для бездомних, а для жінок, які підверглися насильству. Це буде центр саме для жінок, які підверглися домашньому насильству. І я думаю, що в найближчий час він буде відкритий в нашому місті за допомогою, в тому числі, грантової програми, яка надає таку нам допомогу. А поки ще лише Вознесенську, так, Анастасія? Тільки, да, на сьогоднішній момент тільки так. Тобто... Другим категоріям просто негде проживати. У нас є Ніколаївський, виходить, обласний центр обліку бездомних громадян, який знаходиться у нас в мікрорайоні Терновка, де реєструють цих жінок, але у них немає можливості теж проживати там. Тому це замкнутий круг, який треба вирішити. Тобто, якщо жінка, навіть переселенка, вона приїжджає на територію міста Ніколаєва, и какое-то время занимает, допустим, регистрация или установление личности, эта женщина негде остановиться. Она социально отрезана, потому что она не может не снять жилье, потому что нет документов, не устроить ребенка в садик, не устроиться на работу, не получить медицинское какое-то элементарное как бы, обслуживание. И этим женщинам просто негде даже остановиться. Вот элементарные такие вещи, получить даже вот какой-то кров над головой, хотя бы временный. Поэтому мы хотим сделать на территории Ніколаєва кризисный центр для женщин с домом ночного пребывания, что максимально облегчит как бы, жизнь этих женщин на территории города. И так же самое будем принимать женщин с области. То есть у нас не будет разделения, то есть вот либо область, либо город. Для нас, наши как бы, женщины, которые мы опекаемся, у нас, ну, как бы, у нас нет такой категории, что вот если ты с области, мы тобой не будем заниматься. Вот, ну, на сегодняшний момент пока вот так вот. На засіданні вищезгаданої комісії міської ради ви, Сергію Михайловичу, сказали, що вашому відомству надали приміщення колишнього ЖЕКу «Південь» на проспекті Богоявленському. Але місцеві жителі виступають проти подібного сусідства. Втім, їх можна зрозуміти. А скажіть, будь ласка, чи пробували ви їх переконати? Ну, я хочу сказати, що ми вже протягом року займаємося пошуком приміщення. Ну, з громадськими організаціями, в тому числі з Анастасією Звяльницевою. Да, смотрели абсолютно все, що можна. І ми з нею, в тому числі, об'їжджали ряд приміщень, які нам запропонували, але це було єдине приміщення, яке, будемо говорити, більш-менш, куди можна заїхати хоч сьогодні і там проживати, зробивши деякий ремонт. Ну, але там знаходиться рядом дитячий садок і рядом школа. Я думаю, що в місті Миколаєві знайти таке приміщення, де б не було багатоповерхівок рядом або дитячих закладів, досить проблемно. І до нас звернулися як представники і з дитячого садку, так і з школи, так і місцеві жителі біля дому, який знаходиться рядом цього колишнього ЖЕКу «Південь». Вони зібрали досить велику кількість підписів, що вони не допустять, щоб бездомні
знаходилися в даному місці проживання. Тому на даний час це приміщення, воно так і залишилось за департаментом, воно законсервовано. Ми зустрічалися з жителями, ми намагалися їх переконати, але вони стоять на своєму, їх теж можна розуміти. І тому прийнято рішення, що ця будівля буде зроблена для дітей, в першу чергу для дітей з інвалідністю. Ми зараз проводимо переговори з громадськими організаціями, проводимо круглі столи, як більш якісно і цікаво використати цю будівлю. І проти такої пропозиції мешканці не виступають? Ні, вони не виступають, погоджуються, щоб там було приміщення для роботи з дітьми. А щодо створення притулку для бездомних жінок? Ви сказали, що в Тернівці є. Не в Тернівці, Велика Кереніха. Великої Кереніхи, колишній піонерський лагерь. Це благодійна організація відновлення. Що говорить з нами? Тернівка – це місце… Обласний центр. Так. А Тернівка – це запропонували їм створити для жінок, це обласний департамент. Зараз ми повернемося, Анастасія. Будь ласка, Великої Кереніхи. Я хотів ще, говорючи про це, що така от законодавча колізія, що якщо раніше людина, яка не має житло, приїхала в місто Миколаїв, навіть на якусь роботу чи по іншим умовам в нашому місті оказалася, вона могла прийти в наш центр реінтеграції і приписатися там, не проживаючи. Тобто у нас там є відділення обліку. То на даний час, як я сказав, з 2016 року законом це заборонено. І, наскільки я знаю, планується, є вже зміни до цього закону, що все-таки обіцяють, що знову дозволять. Тому що таких людей в місті Миколаїві досить багато. Да? А зараз без прописки не підеш ні в лікарню, фактично нікуди не звернешся, якщо ти не мешканець міста Миколаєва. Да, і ти повинен десь бути зареєстрованим хоча б временно. Анастасія, на своїй сторінці у Facebook ви повідомляєте, що якщо було приміщення, ви б його облаштували на грантові кошти. Будь ласка. На самом деле, что нам надо, это единственное, что это помещение. Есть массу грантодателей, которые работают по программам 30 на 70, то есть 30% это взнос самой организации, либо городского совета, остальные 70% это средства грантодателей. Чи підібрали ви вже приміщення? На даний момент мы рассматриваем помещение на улице Парковой 9А, это тоже бывшее помещение ЖК «Південь», вот это центральный офис, оно трехэтажное, отдельно стоящее, как бы находится в промзоне. И... Немає поруч дитячих садочків? Нет, единственное, что там есть, как бы это в конце квартала, это пятиэтажные дома, как бы, и с другой стороны у нас будет соседство, это отдаленные площадки 5-го интерната. А зверталась вы с цієї пропозиции? Да, мы обращались и к мэру, как бы, но пока мы ждем решения властей по этому вопросу. Сергій Михайлович, як ви вважаєте, чи може таке бути, що саме там буде притулок для безпритульних жінок? Я вас правильно зрозуміла? Ну, я не вирішую ці питання. Це питання буде вирішити управління нашого комунального майна. Наскільки я знаю, що це приміщення пропонувалося перед військомат Інгульського району. Чому? Тому що зараз військомат Інгульського району знаходиться в дитячому садку, на місці, де дитячий садок. І щоб звільнити дитячий садок і віддати це за призначенням приміщення, пропонувалося військомату Інгульського району. І як далі це вирішується питання, я не знаю. Але я хочу сказати, що на сьогодні в місті болюче питання не центр інтеграції, а саме центр обігріву бездомних, тому що зараз наступає зима. Наступають холода. Наступають холода. І от на сьогоднішній день, тобто раніше всі ці роки, вже десь близько 10 років, для обігріву бездомних використовувалось приміщення наше бомбосховище. По проспекту Мира, так? Да, ну, де ринок Колос. Дом бути юбілійний, да, Міра 2А. Міра 2А, да. Але ми розуміємо, що бомбосховище це там немає тих умов, які б повинні бути для того, щоб там перебували люди, і жінки, і діти там перебувала велика кількість. Тобто зимою там до
80-100 чоловік десь перебуває. Так, да, а на морозі там за 100 чоловік буває. Тобто люди сидять тому по троє на одній лавці. Ми зверталися і до громадських організацій. Я, користуючись, хочу ще раз звернутися до громадських організацій, що ми можемо закупати таку соціальну послугу. Хто спроможний серед громадських організацій створити умови для обігріву бездомних, то ми готові за це платити гроші. Це по-перше, і враховуючи те, що на сьогодні такого пункту обігріву немає, на цю зиму ми більше робимо, приділяємо більше уваги саме цьому центру відновлення Великій Каренихі. Ми їм збільшуємо фінансування, по городу будуть організовані соціальні патрулі, і ми будемо запропонувати безпритульним, щоб вони, щоб ми їх відвезли в цей центр, де б вони змогли і там і трьохразове харчування, і пункт обігріву. Але я хочу звернути увагу, що ми всі розуміємо, що не кожний безпритульний поїде за місто, тому що для безпритульного потрібно, щоб десь біля нього був ринок, де він би міг якось десь щось копійку заробити, прохарчуватися. Баком, щоб зібрати макулатуру, заробити на цьому якісь средства. Тобто, в основному, заробіток у них виходить з цього. Либо якась нелегальна робота, тобто на ринку грузчиками, либо ще якимись форматами. Так, то завезуть за місто і потім... Тобто, оттуда ще треба повернутися, да, тому це проблематично чуть-чуть. Але якщо буде організований підвоз, то теж стоїть питання в кількості вмістимості цього центру. Тобто, якщо будуть все свозити, состояние буде... Тобто, на сьогоднішній день питання обігріву та годування на зимовий період в місті не вирішено поки що, так? Ми на тому тижні була створена комісія на чолі з першим заступником міського голови Кириленком Володимиром Юрійовичем. Ми об'їжджали всі міста, де планується організовувати видачу гарячої їжі. А це наша кругова в центрі інтеграції. Це в наших 4 територіальних центрах. Я хочу сказати, що в цьому році ми, і хочу виразити подяку нашим підрозділам Червоного Хреста, вони активно залучилися до цієї проблеми, і вони біля наших територіальних центрів будуть виставляти свої палатки і теж будуть допомагати в видачі гарячої їжі, в тому числі і речей. Вони зараз об'являють збір таких, кому з населення потрібні речі. І тобто, у нас 4 територіальних центри, це наша кургава, в тому числі, якщо будуть холода, будемо говорити, аномальні температури, від мінус 10 середня добова температура, то ми як на крайній випадок відкриємо наш бомбосховище, де взагалі раніше ми організовували пункти обігріву. І хочу сказати, що і подякувати тим релігійним організаціям, які сьогодні організовують харчування і видачу гарячої їжі, в тому числі і громадські, в тому числі і Анастасія цим займається, тому це теж велика допомога. Ми теж з ними взаємодіюємо, да, і зараз проходимо в такому форматі обчесування, тобто хто, які будуть займати пости, хто буде чим займатися, тобто паралельно теж з Красним Хрестом плануємо користуватися їхнім базою речей, які у них є. Потому что для нас проблематично найти обувь для мужчин на сьогоднішній момент. І верхня одежда. А якщо людям, Анастасія, якщо зараз нас чують глядачі, і якщо є потреба звернутись і здати речі чи обувь, будь ласка, куди звертатись, за якими телефонами? На сьогоднішній момент ви можете обращатися в 4 підрозділення Красного Хреста. У них є база для хранення цих речей. Часть речей ми просто будемо самі збирати по релігійним сообществам. І просто у населення, скоріше всього, це будуть об'явлені якісь точки збору, куди населення може в свободному порядку принести не тільки взрослі речі, але й речі для дітей, так як ми займаємося переселенцями, которым тоже нужны вещи для, для их потребностей. Потому что на сегодняшний момент переселенцы, которые многодетные, они тоже нуждаются в помощи, несмотря на то, что государство выплачивает им пособие.
У нас залишається... Я хочу додати, що ми розробили таку листівку в великій кількості, яка буде нашими соціальними патрулюваннями роздаватися при об'їзді, якщо вони побачать безпритульного, де записані всі телефони і всі адреси, де вони можуть отримати гарячу їжу. І там у нас теж є в наших територіальних центрах і на Круговій є вже невеличка база речей, якою вони можуть користуватися. У нас залишається хвилина, але дуже важливе питання. Куди звертатись людям, якщо вони побачили на вулиці безпритульного, який безпритомні або йому потрібна допомога, а людина сама не може йому допомогти? Прежде всего, це скорая помощь. Прежде всего, не надо проявлять инициативу, если вы понимаете, что человек находится в бессознательном состоянии. Есть просто элементарные методы просто подойти, там, привлечь его внимание, да, как бы находится человек в сознании или нет. Если человек без сознания, вызываете скорую, как бы есть квалифицированные сотрудники, которые приедут, окажут дальше медицинскую помощь. Если вы просто видите человека на улице, который просто сидит, мерзнет, проявите просто человечность. Пойдите, купите ему либо чай, либо бутерброд. Не обязательно давать бездомному деньги. Вот моя маленькая такая просьба. Я хочу сказати, що у нас є телефон гарячої лінії 1507. Це в робочі дні, а в вихідні дні 560692. Це центр нашої реінтеграції, де цілодобово є чергування, і в будь-який час робітники цього центру запишуть адресу, запишуть місце, де перебуває безпритульний, якому необхідна допомога, і наші співробітники виїдуть по цій адресі. Друзі, спасибі, часу більше немає. Це була тема дня. Безпритульні миколаївці Сергій Василенко та Анастасія Зв'ягінцева були сьогодні у нас в студії. Якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.